Доброго вечора усім, хто цікавиться освітою в Бельгії. Мене звати Світлана Комінко, і я представляю канадську громадську освітню організацію OWL, або Open World Learning. І сьогодні я, до речі, знаходжусь між Україною і Бельгією в чарівному місті Краків в Польщі, але канадська громадська організація зареєстрована урядом Британської Колумбії і з 2012 року допомагає молодим людям отримувати освіту за кордоном. Звичайно, наша профільна країна – це Канада, оскільки ми зареєстровані там, працюємо там, є дуже багато молодих людей з нашою допомогою поїхали навчатися до Канади. Але сьогодні мова буде йти про зовсім іншу країну. І як на мене, це країна не відкрита і, можливо, навіть не оцінена українцями в плані не тільки навчання, а в плані подорожей. Трошки про мене. Мене звати Світлана Комінко, і я є ментором і співзасновником OWL. А також за своєю основною роботою я є професор бізнес-школи одного з найбільших державних навчальних закладів в місті Ванкувері, Технологічний інститут Британської Колумбії, де я також координую міжнародні освітні програми. І цей слайд, який ви бачите, в принципі, це таке збірне моє професійне портфоліо. І тут є логотипи університетів, в яких я стажувалася, викладала, робила дослідження або сама навчалася як міжнародний студент. І я хочу сказати, що ніщо так не збагатило мій досвід професійний, як можливість працювати за кордоном, бути в зовсім іншому культурному середовищі і займатися улюбленою справою. В вищій школі я вже майже 30 років і більше 20 років займаюся міжнародною освітою. І на слайді якраз моя фотографія з зовсім з недавнього часу. У 2017 році я мала нагоду викладати в університеті в місті Гент, Артевальде Юніверсіті Коледж, який є партнером вузу в Канаді, де я працюю. І навіть для себе особисто один семестр роботи в Бельгії відкрив для мене цю унікальну і прекрасну країну. Ну, це підтвердження того, що я там дійсно була і викладала на програмі з міжнародного бізнесу на бакалавраті. І тут мої студенти, з якими я провела 27 годин, беручи участь і будучи їхнім ментором в так званому соціальному хакатоні. Це є онлайн такий марафон 24 години, де студенти, поділені в команди, змагаються між собою, і в команди входять студенти з різних вузів світу. І мета цього хакатону соціального – навчити студентів ідентифікувати соціальні проблеми в тому чи іншому суспільстві, в громаді, і за допомогою бізнес-ідей вирішити ці проблеми. Наш план на сьогодні. Хто ми, OWL, чим ми займаємося і чому? Освіта в Бельгії, як вступити до бельгійського вузу, трошки про професію майбутнього, а також запитання і відповіді, але багато запитань, які надходили на нашу адресу, я постаралася інкорпорувати в зміст сьогоднішньої презентації, так що я сподіваюся, що ви почуєте на них свої відповіді. У нас небагато часу сьогодні, ми плануємо вкластися в 45 хвилин до години часу. Якщо залишаться ще запитання, то ви бачите наш веб-сайт, і на сайті є контакти всіх наших освітніх представників. Будь ласка, звертайтеся, якщо вас зацікавить і виникне така невеличка іскорка того, що Бельгія – це ваша країна, і ви хочете там отримати освіту, пожити там, то, будь ласка, звертайтеся, і ми з задоволенням вам допоможемо. Місія OWL – це якісний академічний консалтинг. І
Ми дуже пишаємося тим, що з 2012 року, завдяки, власне, якісному академічному консалтингу, багато молоді поїхало на навчання до Канади і в інші країни Європи. На сьогоднішній день ми знаходимося в Києві, у Львові, Тернополі, Рівному, Вінниці, Луцьку, Ужгороді, Торонто, Едмонтоні та Ванкувері. Окрім вищої освіти, також займаємося активно канікулярними програмами, завдяки яким старшокласники мають можливість поїхати підвищити рівень мови в Канаді під час зимових та літніх канікул. І, власне, такі поїздки дають можливість відчути країну, відвідати навчальні заклади, зрозуміти трошки краще себе, побути в культурному середовищі. Особливо в Канаді це досить таке багатокультурне середовище, і це дає можливість зрозуміти, що, в принципі, світ не такий вже й великий, і насправді немає кордонів, особливо зараз з соціальними мережами, і можна знайти собі друзів один раз, приїхавши на програму, і потім продовжуючи спілкування з ними. Я знаю, що більшість з вас знайшли нас через нашу сторінку в Фейсбуці, і саме завдяки Фейсбуку ви сьогодні слухаєте цей семінар. Ми насправді не вкладаємо в рекламу, у нас, можливо, не завжди можна побачити на великих бікбордах, проїжджаючи київськими трасами. Ми не організовуємо великих рекрутингових компаній. Ми, якщо в нас є кошти, стараємося їх вкласти в соціальні освітні проекти. І віримо в те, що будь-який бізнес, в тому числі, якщо це бізнес, який функціонує як громадська ініціатива, громадська організація, має можливість робити добро. І ми, власне, з моменту нашого існування доводимо і собі, і доводимо всім, хто з нами співпрацює, що це можливо. І тому серед наших освітніх проєктів є досить важливі проєкти, які дали можливість дітям Небесної Сотні, а також важкопораненим майданівцям навчатись безкоштовно в Канаді. Ми провели до 150-річчя перших поселенців українських в Канаді масштабний конкурс «Видатні українці Канади» і мотивували нашу молодь історіями успіху українців, великих українців Канади. Минулого літа спонсорували соціальні проекти від конкурсу «Міс Українська Канада», а зараз також допомагаємо перенести кращі методики лікування посттравматичного синдрому для хлопців, які служили на Сході, для членів їх сімей, кращі методики Канади в Україну. Що ми робимо і як? Надаємо чесні професійні консультації відносно вищої освіти, розробляємо індивідуальні пакети освітніх програм, які беруть до уваги інтереси бюджет клієнта і тренди на ринку праці. Віримо в те, що людина повинна займатися тим, що вона любить, тому що насправді, незалежно де ти живеш, в якій країні світу, нас всіх людей об'єднує таких дві складові. Це є наше особисте щастя і наше професійне щастя. І тоді ми можемо сказати, що ми тоді маємо два крила і можемо успішно рухатися до своєї мети і отримувати задоволення від життя. Тому, обираючи ту чи іншу програму, ми завжди спираємося на професійні інтереси, на особисті, на здатності, здібності особистості, які тестуються, і відповідно них даються рекомендації щодо майбутнього професійного шляху або, скажімо, другої вищої освіти. Окрім вищої освіти, займаємося програмами, які готують до вступу, середньою освітою, мовними курсами і програмами другої вищої освіти. На цьому слайді ви бачите просто такий середній, як ніби казковий, казкове місто, але насправді це є місто Гент, яке знаходиться буквально в 40 хвилин від Брюсселю. Це найбільше студентське місто в Бельгії, і я мала честь там працювати і милуватися всіма цими красотами, просто гуляючи
на жаль, не купила собі велосипед, тому що практично всі бельгійці їздять на велосипедах, мала можливість насолоджуватися цією красою восени 2017 року. Які ж типи вищих навчальних закладів у Бельгії? Вони поділяються на три таких основних типу – коледж, інститут та університет. І всі ці вищі навчальні заклади приймають до себе міжнародних студентів, незалежно від з якої країни вони подаються. Три типи програм пропонуються в Бельгії – диплом бакалавра, 3 роки за болонською системою, це 180 кредитів, 6 семестрів. Єдина відмінність може бути, коли університет пропонує так звану програму подвійного бакалаврату, і тоді студент виїжджає за межі Бельгії на 1 рік для того, щоб ще отримати бакалаврат з іншої країни. Я мала можливість розробляти таку програму подвійного бакалаврату між університетом в Бельгії і канадським університетом, в якому я співпрацюю. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день, якщо є можливість вступити на таку програму, то це просто унікальна можливість за 4 роки отримати вищу освіту і диплом, тобто відзначення цієї вищої освіти з 2 країн світу. І тоді, звичайно, більше можливостей на ринку праці, тому що окрім диплому є ще можливість побути в культурному середовищі, підтягнути мову тої чи іншої країни, і більше дверей для вас відкривається. Також є навчання в магістратурі, магістерські програми, вони також бувають подвійні, і докторнатура. Чому, власне, освіта в Бельгії, які її переваги? Це якісна та доступна освіта. От я в плані якості хочу сказати, що особливо університети прикладних наук пропонують освіту, яка готує до ринку праці. За ціною, за вартістю освіти, вона дешевша, звичайно, набагато, ніж в Канаді чи в Великобританії. Але якщо говорити про якість на світовому ринку, то жодна європейська країна, окрім Великобританії, не входить в топові країни по якості. Тому що на сьогоднішній день на світовому ринку змагаються Сполучені Штати, Австралія, Канада і Великобританія. І Бельгії в цьому списку немає. Але не всі мають можливість платити величезні кошти за вищу освіту за кордон. Тому Бельгія в списку якості країн європейських також входить в топові місця. І один з університетів, який входить в перших 50 топ-університетів світу, власне, знаходиться в Бельгії, в місті Лувені. Це є приватний католицький університет. І далі ви будете бачити вартість навчання, ви побачите, що це абсолютно доступна ціна. І можна там здобувати від диплома бакалавру до навчання в докторнатурі. Також перевагою є те, що є можливість отримання міжнародного досвіду за межами цих країн по програмі обміну. Якщо ви є студентом університету бельгійського, практично всі університети пропонують таку можливість, як повчитися семестр або 2 семестри за межами Бельгії. Це може бути обов'язковий семестр або може бути семестр за бажанням. Є так звана програма Erasmus. І це є ціла величезна мережа партнерських стосунків між університетами Європи. І студенти бельгійські мають можливість вибрати університет за межами Бельгії, але в Європі. Але буквально з 2012 року додавалася програма Erasmus+, що означає, що студенти, які навчаються в Бельгії, можуть поїхати за межі Європейського Союзу і навчатися в Латинській Америці, в Південній Америці або в Північній Америці, можуть поїхати навчатися до Азії. Випускники бельгійських вузів можуть також залишитися працювати при наявності роботодавця. Це непросто зробити. І якщо, скажімо,
10 років тому на 3 робочих місця не було кандидатів, то і було досить легко через практику отримати роботу в бельгійській компанії, то зараз дуже багато інтернів або так званих практикантів з різних країн світу, які навчаються в Бельгії, змагаються за робоче місце. Вони можуть навіть роками бути на так званих програмах практики або на так званих короткострокових контрактах, непостійних, перед тим, як вони отримують постійну роботу. І в цьому, звичайно, є суттєва відмінність між можливостями в Канаді, де кожний студент, який закінчує державний навчальний заклад, автоматично отримує робочу візу і може залишитися працювати, а по бажанню може також отримати статус постійного резидента Канади. В Бельгії є три офіційних мови, і окрім того, що пропонуються програми на їхніх державних мовах, фламандській, французькій, німецькій мові, багато навчальних закладів пропонує програми англійської мови. Тому, якщо ви їдете навчатися на англомовну програму, ви обов'язково будете вчити фламандську мову. І по вибору можете взяти ще якусь мову, тому що в навчальному плані будь-якої бакалаврської програми в Бельгії потрібно ще вибирати додаткову мову. Бельгійський уряд, а також багато громадських організацій, які знаходяться в Бельгії, надають стипендії міжнародним студентам. І це дуже круто, що можна за них позмагатися і допомогти собі покривати витрати на проживання, на харчування, а також деколи можна отримати грант, який повністю покриє витрати на навчання. І я завжди заохочую абітурієнтів не боятися пробувати свої сили. Тому що часом коштів в бюджеті тої чи іншої організації або в бельгійському уряді є більше, ніж аплікантів, які подаються на стипендії. Є історії успіху багатьох наших співвітчизників, які вже скористалися цими можливостями. Якщо Бельгія буде вашою країною, то ж не зволікайте і подавайтеся на стипендії. Чому освіта в Бельгії? Бельгійська освіта має багатовікову історію. Перший університет, про який я вже згадувала, католицький університет міста Лувен, був заснований в 1425 році. З ним змагаються тільки університети, які трошки раніше відкрилися в місті Болоня в Італії. Це перший університет в світі. Перший університет, який відкрився в Східній Європі, це Ягеллонський університет. І Лувенський університет також недалеко втік від цих університетів. І незважаючи на те, що він так давно був відкритий, він зберігає свої стародавні традиції і також змагається в сучасному світі і на ринку вищої освіти глобальному. Це є університет, який входить в топ-50 університетів світу. На сьогоднішній день на території Бельгії є 180 вищих навчальних закладів, в яких навчається близько 130 тисяч студентів. І не забувайте, що це досить маленька країна. Система освіти в Бельгії припускає градацію на 2 типи. Кожний студент може отримати вищу професійну освіту, яка обмежується курсами бакалавра і проводиться в коледжах та інститутах, або академічну освіту, де курси бакалавра доповнені навчанням для отримання ступеня магістра. Академічну освіту можна отримати в коледжах, університетах та інститутах. Вища освіта в Бельгії ділиться на 2 основних сектори. Це університетський сектор, що складається з 17 університетів, і неуніверситетський сектор, куди входять коледжі та інститути. Вищі навчальні заклади університетського сектору ділять на державні, це природничо-наукова і гуманітарна вища освіта, та приватні, які володіють ще й професійною та або релігійною орієнтацією. Для того, щоб стати студентом одного з бельгійських вищих навчальних закладів, необхідно подати пакет документів, який складається з паспорта,
дозволу на реєстрацію як студента одного з вищих навчальних закладів Бельгії, тобто потрібно мати офіційний лист, запрошення на навчання, підтвердження, що вас прийняли, підтвердження матеріального забезпечення, і це дуже серйозна справа при отриманні візи на навчання, і будь-який бельгійський навчальний заклад буде вимагати, щоб ви або ваші батьки перерахували гроші, в середньому це 10 тисяч євро, які ви будете витрачати на своє проживання. Тобто спочатку гроші перераховуються на ваш рахунок університетський, а потім, коли ви вже приїжджаєте в країну, міжнародний відділ університету допомагає вам відкрити банківський рахунок, оскільки ви не можете його відкрити в Бельгії без своєї фізичної присутності, і розподіляєте собі кошти на навчальний рік. Свідоцтво про доброчесну поведінку, дуже такий важливий також документ, який видається правоохоронними органами країни, з якої прибув студент, то вам потрібно буде піти в ваш місцевий відділ міліції, взяти таку довідку, що ви не були судимі, що ви ніде не стоїте на обліку. І також докладається медична довідка, яка завіряється в бельгійському консульстві або посольстві. Якщо ви отримали стипендію, то обов'язково треба буде також додати підтвердження вашої стипендії. Якщо стипендії немає, спонсорами виступають батьки, то, як я вже сказала, потрібно буде надіслати ці кошти на ваш рахунок університетський. Вартість навчання в Бельгії. Не буду зачитувати слайдів, ви самі бачите топовий університет, католицький університет в Лувані. Навчання коштує на сьогоднішній день за повний академічний рік 922 євро. Магістерські програми в них є по 1200 євро. Тобто це дуже низькі ціни, порівняльні з тою ж самою Великобританією, де більше 20-25 тисяч євро буде коштувати рік навчання. Додаткові витрати, звичайно, це і підручники, розваги, і страхування медичне. І це також, на це також потрібно розраховувати, якщо у вас немає стипендії. Ще про конкретніше про документи, тому що є вимоги до вступу, і, звичайно, якщо це англомовна програма, вам потрібно доказувати, доводити свій професійний рівень англійської мови. І бельгійські вузи зараховують при наявності зданого TOEFL, тобто це тестування рівня мови з американською системою, або академічного IELTS, тестування за британською системою. І той інший екзамен ви можете абсолютно спокійно здавати в Україні. Відносно документів про освіту, Бельгія зараховує при наявності вже атестату і також при наявності вже диплома бакалавра на магістерську програму. Такої системи, яку пропонує канадська вища система освіти щодо зарахування, коли ви, будучи в 11 класі або будучи студентом університету останнього курсу в Україні, можете подавати на програму, на жаль, в Бельгії немає. Тільки при наявності атестату на руках і всіх ваших оцінок, а також диплому бакалавра, вкладишу, тобто виписки з оцінками, ви можете подавати документи. І дати подачі, остання дата подачі документів, вона відрізняється. Я, на прикладі, скажімо, університету, де я працювала, Archibald University College, в них останній день подачі для студентів з України – це 1 травня. І це означає, що якщо ви в 11 класі, ви не можете, ви будете пропускати рік і готуватися до вступу вже після того, як буде атестат на руках. Це зв'язано з тим, що займає кілька місяців отримати візу, перерахувати кошти, які доказують вашу фінансову спроможність навчатися в Бельгії. Тому, звичайно, планування, планування і ще раз планування. Де живуть студенти в Бельгії, за скільки? Кімната в гуртожитку від 200 до 400 євро за місяць. Оренда кімнати в приватному житлі коштує в середньому 500 євро. За місяць. Оренда квартири, якщо ви, скажімо, більш зріла людина, хочете жити окремо і знімати собі студію,
studio apartment, то це може коштувати в середньому 600-700 євро за місяць. Трошки про професію майбутнього. Я не знаю, чи ви слухали наші попередні семінари по освіті в Канаді, в Німеччині, в Австрії, але я думаю, що багато нових людей приєдналося і цікавляться, власне, це основне питання, куди ж, на яку програму подаватися, то я швидко пройдуся по основних таких блоках професійних, трендах на глобальному ринку праці, як це все буде змінюватись і що треба брати до уваги. Звичайно, технологічний прогрес, роботизація, автоматизація впливає на те, що професії, які ми сьогодні маємо, не існували 10-15 років назад. І в майбутньому, якщо ми заглянемо трошки вперед, в 2030 році, наприклад, з'являться професії, яких не існує сьогодні. Але як би там не було, які б нерозумні ми створювали роботи, як би не йшов вперед науково-технічний прогрес, IT-технології розвивалися, фокус на професіях, які не замінять роботи, буде завжди залишатися актуальним, тому що ще немає аналогу людського мозку, і дуже важливо це розуміти і розвивати в собі якості, які входять до складу культурного інтелекту, емоційного інтелекту, який цінується безумовно на ринку праці. Диплом бакалавра абсолютно необхідний, і навички потрібно набувати під час свого навчання і будувати своє портфоліо, розширяти своє резюме, тому що конкуренція на ринку праці зростає, і вже недостатньо просто в графі про освіту написати, що у вас є диплом бакалавра чи магістра. Роботодавці дивляться за людьми, в яких є хороший волонтерський досвід, люди, які мають лідерський потенціал, і він є підтверджений. Тому критичне мислення, комунікації, навички роботи в команді, креативність – це все такі чотири основних блоки здібностей людини, які входять до списку більш детального навичок успішної професійної діяльності 21 століття. Як вже я говорила, IQ, високого рівня IQ недостатньо. Добавляється емоційний інтелект, культурний інтелект. І, до речі, навчання в Бельгії, яка також є багатокультурною країною, дає можливість культурний інтелект розвивати, тому що там ще й люди розмовляють різними мовами, ніхто не сперечається, яка мова важливіша. Є таке прислів'я, що чим більше ти знаєш мов, тим більше ти людина. Тобто ти можеш мислити на мові тої чи іншої країни, і значить, ти будеш більше розуміти людей, які є представниками тої культури, і розвивати в собі таку так звану крос-культурну компетенцію, яка цінується на глобальному ринку праці. Щодо таких блоків. Перше – це нові технології. Тобто програмісти, розробники комп'ютерних та мобільних програм, розробники сайтів, аналітики комп'ютерних систем в ціні зараз і будуть в майбутньому в ціні. Штучний інтелект неможливо замінити людськими якостями. Тому якщо у вас є схильність, ви дивитеся в цю сторону, абсолютно не програшний варіант і не треба навіть сумніватися, подавати документи на ту чи іншу програму, яка вас підготує до професійної діяльності в сфері нових технологій. Дослідження та розвиток, або R&D, Research and Development. Для тих, хто має нахил до хімії, фізики, математики, інженерної справи, дизайну та IT. Люди, які стоять трошки попереду, на кілька кроків попереду будь-якого бізнесу, і які працюють над тим, щоб покращити якість товарів, процеси, якість сервісу. І якщо ви хочете працювати в сфері R&D, в транспортних системах, розробляти альтернативні види енергії, займатися робототехнікою, інженерною справою чи архітектурою, це є дуже хороший напрямок, і без роботи ви, звичайно, не лишитесь. Бізнес-аналітики, аналіз баз даних,
Корпорації та уряди збирають на сьогоднішній день величезний об'єм інформації. І потрібні люди, які можуть аналізувати це все і представляти результати аналізу, який допомагає управлінцям приймати ефективні рішення для подальшого розвитку компанії. Дизайн, комерційний, промисловий, дизайн виробів, дизайн інтер'єрів. Якщо ви людина з творчим потенціалом, це є ваша сфера. І не вагайтеся, ідіть туди. Ми всі любимо насолоджуватися красою навколишнього середовища. Ми любимо мати якісні, користуватися якісними виробами. І меж цьому немає, меж вдосконаленню немає. І якщо у вас є ці якості, є креатив, ви любите креативити, ідіть в цю сферу. Охорона здоров'я, тривалість життя зростає. І потрібно більше і більше фахівців в галузі охорони здоров'я, які будуть допомагати людям вирішувати проблеми, які пов'язані з їхнім фізичним та емоційним здоров'ям. Тому запит на професію, будь-яку професію у сфері охорони здоров'я залишається дуже актуальним і буде залишатися в майбутньому. І останній такий блок – це управління персоналом. Персоналом або так званий HR-менеджмент. Компанії розвиваються, і розумні компанії, які розуміють, що найбільша перевага компанії – це люди, тобто це освічений, талановитий персонал, вкладають в розвиток людей, в першу чергу. Не вкладають в розвиток матеріальної бази. Це дуже важливо, так, мати хороший інтер'єр офісів, але ще важливіше – вкладати в своїх людей. Тому що якщо люди будуть відчувати, що вони значені, потрібні для компанії, вони будуть віддаватися роботі і віддаватися клієнтам. Задоволений працівник – успішна компанія. Задоволений працівник – задоволені клієнти. Тому така є філософія позитивного корпоративного мислення, яку багато успішних компаній, таких як Google, Microsoft, Amazon – зараз втілюють в життя, і дуже приємно дивитися за їхнім зростанням, цікаво спілкуватися з людьми, які там працюють. Мені колись пощастило бути доторкнутися до політики HR, яка є в Google, і Google її постійно вдосконалює, розвиває. Коли я іммігрувала до Канади, я не змогла зразу знайти роботу, попасти відразу в академічне середовище. У мене не було канадської освіти, не було досвіду роботи в Канаді. І я перед тим, як попасти в університет, працювала на різних роботах. І мій однокласник по магістерській програмі, я навчалася в Сполучених Штатах, вислав імейл, це був 2005 рік, тоді Google якраз дублював свої пошукові сайти і дублював їх на різних мовах. І в той час вони займалися, працювали над українською, російською версією пошукової версії Google. І в мене були досить хороші навики розробки контенту для веб-сайту, а також технічні навички, побудови веб-сайтів, ну і, звичайно, знання української і російської мови. Я вирішила, чому би ні, податися. Це дистанційна робота. Можна було з Ванкувера працювати на Google. І я подалася, мені прийшло запрошення на екзамен. Готувалася до екзамену, здала перший екзамен успішно, а потім отримала роботу в університеті в Ванкувері. І вже розслабилася, була дуже щаслива, що я попала в своє середовище. І до другого екзамену вже не дуже сильно готувалася. І, звичайно, не попала на роботу в Google. Але через кілька тижнів мені прийшла листівка, така thank you card, і чек на 78 американських доларів. І це була компенсація за мій потрачений час для підготовки на іспити, тобто за проходження цієї процедури відбору на Google. І пройшло вже дуже багато років, але коли я викладаю менеджмент, я весь час своїм студентам розповідаю про це. Яка увага
не просто до працівника, а до потенційного працівника. І кращої реклами не треба. Так працює Google, так працює багато сьогодні успішних компаній на ринку. І звичайно, це приємно, що люди розуміють все-таки основну цінність бізнесу, за яким стоять люди. Мабуть, саме основне питання, яке у вас є, це як підшукати навчальний заклад. І оскільки це досить така об'ємна робота, і можна заплутатися, оскільки в Бельгії, як ви вже знаєте, 3 офіційних мови, також різні можливості фінансування освіти. Тому, будь ласка, звертайтеся до наших консультантів. Ми ведемо наших студентів від першої консультації до зарахування в вуз. Ви отримуєте лист про зарахування, який потрібен для того, щоб податися на візу. І якщо ви знаходитеся в тому чи іншому місті України, де є наші представники, звертайтеся до них, або якщо ви поза межами наших офісів, тому звертайтеся в наш основний офіс в Києві, всі телефони є на сайті. І ще раз нагадую, що вибір ваш повинен опиратися на діагностику ваших професійних інтересів. Тобто не забувайте робити те, що ви любите. Do what you love, and you will never work in a day in your life. Тобто, якщо ви попадете в десятку зі своїм професійним вибором, це перетвориться просто в стиль життя, і ви будете отримувати від цього масу задоволення, а значить будете здоровішими. Я вам всім бажаю успіху, я вам вдячна за ваш інтерес до нашої організації, до того, що ми робимо. Я вірю, що міжнародна освіта і взагалі освіта, так само як краса, врятує світ, тому що це дозволяє нам пізнавати не тільки тих, хто поруч, а пізнавати тих, хто зовсім інший від нас. І це величезне мистецтво, і дуже необхідна якість – навчитися розуміти інших, які інші від нас. І не тільки розуміти, а ще й ефективно з ними співпрацювати. Слідкуйте за нашими новинами. Я з вами прощаюся з такого дуже недалекого від України, але дуже романтичного і стародавнього міста Краків. З вами була я, Світлана Комінко, і я прощаюся до нових зустрічей.